Привіт, Україно! Сьогодні ми знаходимося в гостях у Capital Promresource, а саме у пана Андрія, в якого ми вже були на виробництві 2 роки тому. Вони займаються виробництвом сівалки Siva CZ3.6 під NoTeal технологію. Вони нас запросили знову, щоб показати, що вони досягли за ці 2 роки, поки нас не було. Вони не стоять на місці, це я вже знаю точно. І зараз пан Андрій нам більш детально розповість про їхні досягнення, про їхні новинки в техніці сам, бо він це знає краще від мене. Будь ласка. Доброго дня. За ті 2 роки, що ви до нас приїжджали, ми зробили багато вдосконалень цієї сівалки, сіві нови. Зробили сівалку 3-метрову, яка користується попитом в Євросоюзі. Багато чого зробили. Вже красим фарбуємо сівалки порошковою краскою. Є зміни конструкційні, такі, які більш, скажімо, на живучість сівалки. Ну, провели модернізацію загалом. Проводимо і постійно її проводимо по модернізації. Так, що ще розказати можна? Сертифікат. Так, отримали сертифікат СЄ на Європу. Зараз вже в 6 країн Європи поставляємо наші сівалки. Оця сівалка поїде в Словенію з нового року. Тобто вона зараз збирається і вже на неї є клієнт, чи вона поїде? Конечно. Є клієнт вже в Словенії. Є клієнт в Словенії, вона поїде туди. Є у нас з'явились за цей час ділери. За кордоном, це в Румунії, в Білорусі. Там сіють вже і працюють наші сівалки, і є добрі відгуки від них. Що можу ще розказати про вдосконалення? Робимо ми ще з різним міжрядом. Міжряддя можна вибирати від 15 до 340. Це на клієнтський запит, так? Як клієнт? Хто там сіє, сою, може, широкорядний посіє. Хто як хоче, і оцього ж і ціна виходить або менше, або більше. Менше робочих органів, значить буде дешевше. Менша ціна. Так, коштує. Зараз у нас перед Новим роком є та акція на виставкові зразки. Сівалок, вони, звісно, їх небагато. Ну, є. І 3-метрова є, і 3,6. На них 10% до Нового року. Знижка. Знижка буде, так. Да. Також сівалки наші підпадають під компенсацію. Державну. Державну, яка, мабуть, ще існує. Що можу ще сказати? Зробили ми, переробили вузол на турбодиска. Ідемте, подивимося. Це маєте на увазі підшипниковий вузол, так? Так. От тут стоїть на старих сівалках. Там стояло 2 конічних підшипника 207. Зараз ми зробили отакий вузол. Це необслужений. Підшипник. Мабуть, він буде. Тобто тут не треба нічого підтягувати, нічого не треба, ніяких маніпуляцій. Так, і воно буде краще, буде краще ходити. Таке і то непогано. Ну, тільки що було так, як трішки клопоту, треба було підтягувати через каже, там 20 літрів, раз, два, три підтягнули. І більш не потрібно, але отак. Так буде краще. Що стосовно, згадав я, на рахунок комплектації? Ну, тобто можна ж у вас придбати, якщо я не помиляюсь, сівалку і без культерів, якщо маєте бажання? Можна придбати, звісно, будь-яку комплектацію без цієї приставки. Вона у нас універсальна. Можна, навіть якщо ви придбали з культерами, якщо вам потрібно, підкормити пшеницю. Ні, ну це, так, це зрозуміло. Топили і туди вийшло, присоєдняється до сівалки, і воно. Працює. Так, універсально. Ну, в даному випадку це у нас же ж по 3,6 же ж, да, широченька, а отож по 3-шку стоїть же, да, от далі під. Вони ідентичні, тому, скажімо, у 3-метровий навіть запас міцності крепче, більше. Так, вона крепче виходить, тому що всі робочі органи, такі як там ричаги, це таке саме, як на 3,6. Ну, і 3-метрова, скажімо, більш користуються попитом в Європі. Там більш подобається, там менше, менша захватом, менші поля може, і поля, цікавіше. Вона копірує почву. Ну і вона й дешевша ж трошки, ніж 3,6. Так, звісно, дешевше. Проще по дорогам. Ну, тим не менш, тиск на сошники ж все ж там збережено по кілограму. Так, що вона менша захватом, все однаково. Все однаково.
він там регулюється різними способами, цією пружиною. А турбодиски самі чиї у вас були раніше? Белотовські, по-моєму. Белота, і ці Белота ставимо ми на вибір, які потрібно. Є на 18 хвиль, є на 55 хвиль. А, різна, ну, різний вид самого диску, да, по хвилі? Так. Ну, так само ми від Белоти не відходимо, бо це бренд. Ну, нормально, зарекомендували себе нормально, чи його шукати щось інше? Я відбираюся теж Белоти. Угу. Як і Белоти. Угу. На місці ми не стоїмо, ну, так, так працюємо, є у нас там наробітки, так скажемо, по компактору, по крани робимо. Ну, кран-маніпулятор, так званий, до трактора. Ну, ми ж його подивимося сьогодні, я думаю. Він ще. А де цей бачок стрьошки? Далі, да, не наче ж був? А, ось о. Ось. Будь ласка, до перегляду. Оце ж комплектуючі, виходить, на сіву нову 3. Сіва нова 3. Це так, зараз сівалось небагато, всі перед Новим роком собі подарунки робили, тому всі розпродали, скажімо так. Ні, ну яка, ну робота йде. Я думаю, на фоновому плані чутно, що люди роблять, і станки працюють, і сварочні апарати. Робота тут не стає. Не стоїть на місці. Воно видно, що ось, будь ласка, не фарбована рама. Це ж. Трьошка чи 3,6? Трьошка, трьошка, да, вузенька, я ж бачу, вроді. От, будь ласка, робота йде. Ясна справа, що всюди лежать комплектуючі. Ну, ми ж приїхали не за хлібом, а подивитися на ваші досягнення. Так. Ну, все нормально. Внутрі подивитися на виробництво. Ну, да. Не беушний, скажімо так. Ну, да, ну, новий, ну, да. Товстий. Ну, а що можете сказати? Дана рама, це вже на неї нічого не треба приварювати? Це тільки збірка буде, чи ще щось, якісь роботи? Покраска і збірка. Все. Все. Ну, тобто це готова рама вже. В принципі, все, що треба, приварено. Порошком краситься, так. Да. Угу. Ну, порошкове фарбування, це ж якість, більше років буде лакофарбове. Ну, покриття зберігатися, більше не ржавітиме. Так, цікавіше виглядає. Красивіше. На оце ще у нас цей ми бункер робили. Там місяця два, зараз ми робимо наліпки, ми красимо фарбу. А, назву? Так. Да. Робимо наліпки, і наліпки з ламінацією. Що будуть не один десяток років виглядати як нові. Вона буде як нова виглядати. Ну і воно простіше буде, наліпили нормально все, подивилися. Ми такі прості, там, що вони впадають, вони з ламінацією впадають. Я зрозумів. Ну. Це добре, що ви на місці не стоїте. Недаром по телефону ви мені казали, що ми не стоїмо на місці, там все працюємо, розвиваємося і все інше. Так. Я чесно думав, що, ну, я ж в курсі був, що там трьошку випускаєте, от 3,6 і 3, а от за маніпулятор, от, в принципі, можна теж людям показати, я думаю, ми зараз це зробимо, щоб подивилися ваш маніпулятор. Може, кому цікаво, теж буде поглянути саме на вашу продукцію в плані крані. А ось це ваш компактор, да? Це да. Розробка ваша. Так, да. Це ми робимо компактор, це ми вас погукаємо потім. Як буде готовий? Да. Щоб показати в полі його вже, як він буде роботи. Ну, будь ласка, пару слів розкажіть про своє творіння. От ми ще стали робити такий кран-маніпулятор. Це такий помічник господарства. Можна їм робити усе. Ну, в основному в своєму він як загрузчик бігбегів. Сівалки та причеп, може бути, причеп. Пряме призначення, коротше кажучи. Чіпляється він за трактор, з тої сторони чіпляється причеп. Я переб'ю вас. Кріплення під різні трактори, так? Я бачу. Ну, дивлячись, під який підчепиш. На мінімальний це який? МТЗюк? Так. Мінімальний МТЗ, так? Так, чіпляється. Навіть такі крани ми продавали в Європу. І на них теж є зараз різдвяна знижка, якраз на оцей кран. Останній залишився по знижці, як виставковий зразу. Тому, ну, отакий кран робимо. По моделі я бачу 1000, це значить гарантовано, ну, тонну піднімає, да? Повинен піднімати. Стріли, як ти пам'ятаю, там щось 6 метрів, по-моєму, виліз. Ну, ми, вважаєш, на сайті є характеристики? От ми для всіх бажаючих, будь ласка, я дам же, звісно, посилання на ваш сайт. І от окремо дамо там характеристики, кому цікаво. Може, хтось дійсно зацікавився і почитає сам характеристики, точно, щоб розуміти, що до чого. Ну, по суті, він що, чіпляється до трактора, ось дишловка є під причіп, так? Так. Причепився і поїхав. В полі можна загружати сівалку.
двома гідрошлангами підцепляється, виходить, воно до трактора, до гідросистеми, так? А тут у нас розподільничок окремий вже, да, виходить на ньому. Так, да, він повертається на, такі тоненькі, 140. Тоненькі, які рычажки такі. Ну нічого, ну такий непоганий. Лапи ж стоять, по, це ж як працювати ж ним, його ж на лапи ж ставить, правильно? Впереді він, виходить, тримається за трактор трьома точками, а ззаду, виходить, ставиш лапи. Так, да, на лапи. Лапи ми зробили не гідравлічні, це здешевило конструкцію, тому що гідравлічні було б дорожче. Ну от, і по купцю, ні, ну і по купцю ж дешевше буде по-любому. Ну а що часто виставив, все, який тобі потрібна відстань на лапках, та й все, пальчик он переставив, та й все. Ти ж не то, що таке, кожні 2 секунди будеш клацати вище-нижче. Ну такий цікавий агрегат, всі, я бачу, пальці всі шприцуються, так ось, да, да, стоять. Та вотнички у нас все, як полагається, щоб він працював достатньо довго. Так, да, він поворотний ще, на 140 ну, градусів. Я бачу, так, да, видно, є поворотні циліндри, є. Ну це ж для зручності, звісно, не трактором вже ж повертатися. Ага. Так, ну що ж, їдемо зараз в Микільське на Дніпрі. Да, поїдемо, хозяйка. До господарства, де ваша сівалочка є, вони там обіцяли нам дуже розповісти про неї, чим, що вони робили нею, що, скільки посіяно, як вона в них взагалі і про їхні майбутні плани. Давайте. Отже, ми дісталися до Микільського на Дніпрі. Зараз Андрій Михайлович, головний агроном господарства. Товариство «Прогрес». Розповість нам про сівалку «Сіва СЗ-3.6». Будь ласка. Яку ми приобрели в цьому году, брали новою. Ну, сівалка. Про характеристики. Сівалка сама себе зарекомендувала непогано. Отсіяла вона 570 гектар. Це всі гектари, що вона сіяла повністю со время покупки. Це зернові. Зернові. Сіяли ми озиму пшеницю і озиму ячмінь. З добривами? З добривами сіяли. Були добрива аміачна селітра і були добрива сульфамофос. Угу. В общем, повела вона себе непогано. Що скажете по налаштуванням, там, простоті? Простота влаштування, коробка така, як в СЗ-шки, обикновений, в супенки, обикновенно виставляєш. Легко, нормально виставляється. Можна, технічно, як можна виставляти через колесо, можна з катушку виставляти на кілограми, просто з допомогою перестановок. І приблизительно, я то знаю вже, скільки вона можна сіяти. Ну, нічого космічного немає. Космічного немає. Дуже проста в обслуговуванні, дуже проста. І ви сіяли саме прямим посівом, ну, після збирання там соняшника? Так, були посів такий, зібрали підсолнух, йому фактично не робили. Ну, плойками пройшлися, просто перебили палку трошки укоротили палку і бур'яни, тому що, щоб не сильно наматували. Угу. Фактично там затратна частина була дуже малою. І потім сіяли вже цією сівалкою. Напряму? Напряму. Ну, можна сказати напряму, тому що дискова, да, барана не зараз. По нулю фактично вона сіє, так що глибина заділки, як у виставі, щоб орієнтовно сіяли 5 см на глибину посіву зернові, так що дало воно глибину, розкладку ложить дуже хорошо. Норму, яку виставляєш, яку ти поставив 270, 250, 280, так 300, буде. Так вона й видає. Ну, катушки всі катушки стає, равномірно ведуть себе, да. У нас, я ж кажу, катушки виставлені равномірно. Устрає, дуже хороша сівалка. Ну, коротше кажучи, болячок такі, які нерви витрачали. Болячок фактично в неї немає. Немає. Реагувалася вона, звісно, з трактором кейсом 110-м. Угу. Сил предостатньо. Тяне трактор хорошо і вона себе веде дуже хорошо. Угу. Фрези теж, от фреза, що по нулю йде перед цим, вона перерізає всі остатки. Ну, тобто сошник, з помощью цього, да, сошник ниряє на ту глибину, яка норма виставлена, на таку глибину виставляється і ниряє зерно, лягає на ту глибину. Угу. Це, в принципі, в неї такі. А що по сходах? Нормально? Сходи нормально? Показали себе непогані. Порівняно навіть з жондіровською і ноутіловською сівалкою, вона веде себе, сходить лучше набагато, звісно. І равномірно, що розкладка зерна. Ширина між дорядів на 17, так що дозволяє себе. Ну, тобто, забивання рештками. Площадь питання для растіні дуже хороша, предостаточна. І забивання не наблюдалося фактично ніде.
Оце такий. А сходи ми зможемо подивитися? Можемо сходи без проблем подивитися, як сіялися. Є тут у нас ближайші поля, навіть ось побачите. Можемо ячмінь показати, можемо пшеницю показати. Ну, бажано і те, і те, і хоч те, і одним побачимо. Ласком подивитися, подивимося, щоб людям показати. Без проблем. А ще останнє питання, я думаю, по стану поля. От сіяли ви в суху погоду, чи вологу, чи як? От, як осінь була у вас? Ну, нам казали, що вона себе веде по сирій почві. Поганенько, тобто забиваються сушники. Ми сіяли і суху почву, і вже після дощів, що було. І забивання, як такових, ми не бачили дуже сильних. Був на один чи два сушник, це коли після хорошого вже дощу. Ну, як на кольоса наливає. Як вже на кольоса наливає, і почина вимілятися. Ну, ми просто вже останавливалися, ну, навіть тоді вона йшла нормально. Навіть тоді вона йшла нормально. Я бачу, що у вас, ну, комплектація у вас без маркерів, правильно? Ну, вам, да, принципі, ну вона йде, по ній видно, да? Да. Тракторіст, якщо вже хороші трактористи, то вони беруть і ну, набита рука, да, веде воно себе дуже хорошо. Сошник навіть останній хорошо видно, без проблем. Так що перекриття. Ну і плюс встановлення, що цих же ж турбодисків, воно ж видно, як воно сильно проходить. Так, воно копає, чорне робить, так що навіть по цьому видно. Ну сам дізь, я ж кажу, глибина заділки 5 см, вже його видно. Вже його видно. Зрозумів. Ну давайте проведете нас на поле вже, подивимося. Добре. На пшеницю, на ячмінь. Поїхали. Будь ласка, прошу. Це посів зимою ячменя, сорт 9-й вал, сіялося 21.10.19 року. Норма висіва 250 кг на гектар. Глибина заділки корнєвої системи 4-5 см. Ну, як ви казали, що да, глибина да, витримана. Да, глибина витрималася. Сроки пройшли нормально, так що сіялося по нулю. Просто обробили ПТК, збили поверхностну плавку і по нулю посіяли. Вона посіяла. Що по вашим планам по придбанню? Бо господарство у вас величеньке, якби однієї малувато буде. Так, да, ну по придбанню плануємо ще закупити таку сівалку. Може не одну, може навіть і дві. Относительно того як. Тому що у нас є з чим зрівняти цю сівалку. Є у нас John Deere сівалка теж по нулю, але вона вже трошки старенька. 8 років таке експлуатування, теж треба возобновляти. Свій. Оновлювати парк. Да, обновлювати парк. І є у нас флексикоїл 9-метровий, 12-метровий. Вони теж вже своє прожите воно. Так що треба вас щось возобновити. Вони зривають капітальні ремонти, які по ціні будуть 5 сів, да? Да, тобто легше буде купити отаку сівалку, вона буде себе 2-3 сівалки купили і накривати на ту саму площу. І скорость посіва вони практичні, і загрузки вони практичні, ці сівалки. Для загрузки ці сівалки треба один чоловік, один агрегат. Справляються два чоловіка тракторист і допомогтельно водитель загрузчик. Все. На цьому це воно. Ну, плюси в тому, що не треба попередній обробіток робити. Не треба не обробіток фактично робити і не держати 20 чоловік для загрузки, для підвозки, для загрузки. Все воно практично. Справляється один чоловік тракторист і один чоловік загрузчик під'їзду. Шофер. Все. Це такий розклад. Добре, давайте зараз проїдемо на пшеничку, подивимося, як там пшеничка себе почуває. Добре. Ось і пшеничка. Будь ласка, пару слів розкажіть нам. Це у нас посіяний сорт Богдана. Висів, норма висіва 280 кг на гектар. Глибина заділки 5 см зерна. Розкладку ми в порядках бачимо, яка вона. Непогана, гарна. Пущення пройшло добре. Пущення вже хорошо пройшло, так. Да. Сроки посіва 12 сентября. Ну, нормальні сроки, все. І удобрення тут було м'ячне селітра, 100 кг. При посіві. При посіві, так. Да. Після того ми, звісно, кормимо ще, як даємо кас. Ну, от зараз ми сліди зараз бачимо, сліди, що да, це ви вже да, проводили. Це ми вже перву провели з осені, підкормку 32-м касом. Так що сівалку рекомендую вам, цю сівалку дуже рекомендую, вона веде себе непогато. Як подивитися по рядкам, розкладка зерна і саме зерно в рядку лежить дуже хорошо. Не гіршою, ніж у закордонних аналогів. І в закордонних, і площа питання для зерна дозволяє для пшениці особливо хорошо. І не хуже, ніж іномаришні, як ти кажеш. Ну і тим паче ви ж самі, ну, маючи собі ж купили одну в господарстві, тепер ви точно розумієте, що і до чого, і що вона складається, і що вона себе представляє. Що складається, як вона себе веде, які в її є нюанси, як вона, ну, фактично поломок немає, веде вона себе дуже гарно.
Якщо ви налаштовані, ну, хочете, плануєте плануємо придбати ще придбати, одну чи дві, чи скільки потрібно, то значить, як, да. Ну, да, як не крути, відгук тільки добрий. Да. Ну, якби вона була б не дуже добра, то ви б її не купляли. Да. І навряд чи ми б з вами тут би і розмовляли взагалі, ну, якщо от по логіці. Да. І те, що на неї затратна часть дуже мала при посіві, не треба її сильних обробіток почву робити, не треба. Вона по нулю робить і їй дуже добре. Ну, чисто теоретично, якщо, в принципі, ну, ви ж кажете, що ви катками проходили, бур'янці трошки були, ну, щоб да, паличку подрібнити. Ну, що, да. Але якщо буде, в принципі, от ваше ставлення як агронома, якщо поле чисте абсолютно, так? То це буде взагалі можна ідеал. Тоді, можна тоді ніяких котків взагалі заходить, це валить. Ідеал. Для неї, якщо остача є, чистого подсолнуха, от бадер посолнуха, це для неї взагалі не проблема. Взагалі не проблема. Вона сіять буде ісключительно. Ну, по діагоналі до посіву. Трошки діагональ береш, да, тому що в порядках це любу сівалку заб'єш, а трохи діагональ, градусів 10-12, буде, і вона ісключительно сіє. Да. Все. Хороша сівалка. Дякую вам. На цьому ми з вами будемо прощатися. Дякую за перегляд. Ось такий відгук агронома ми отримали. Враховуючи плани, що дійсно господарство планує придбати ще одну або дві, ну, планується, хочеться і колиться, ну, можливо, придбають. Маючи одну сівалку, вже відсіявши нею нормальну площу, люди цілком задоволені. Тому всі посилання на Capital Promresurs, на сівалку Сіва СЗ-3.6 я, звісно, заставлю в описі під даним відео. Дякую за перегляд, до побачення.